Півтора роки триває війна в Україні. Як працюють міжнародні та національні органи, які відповідають за злочини, особливо воєнні. Саме про це будемо запитувати у гості, який є вже в нашій студії. Це Станіслав Ліфлянчик, адвокат. Добрий день. Раді, що ви у нас сьогодні. І дуже сподіваємося, що ми зможемо розглянути ті ключові питання, на які відповіді поки що немає. І немає в усьому світі. І я так сподіваюся, що вони таки з'являться. І ми будемо вже конкретно говорити про ті злочини, які зараз є в Україні, про які ми знаємо, так, ми бачимо. Ми постійно з цим зіштовхуємось, а світ мовчить. Так от, пане Станіславе, чи є взагалі зараз механізм, який би працював і який би дав нам можливість розглядати кожен злочин окремо? Нагадаю, що в практиці найближче, яка у нас існує, є Нюрнберзький процес. Це був дуже тривалий, дуже об'ємний процес. Чому? Тому що тоді, коли судили нацистів, вони розбирали кожний злочин окремо. Тобто кожен там знищений якийсь об'єкт, кожне життя. І далі встановлювали, хто саме винен в цьому, і виносили йому відповідний вирок з відповідним покаранням. Наразі в Україні війна ще триває. І не дивлячись на те, що процес в Гаазі відкритий, цей процес поки що знаходиться на стадії збирання відповідних доказів і фактів того, що відбуваються певні злочини. Справа в тому, що для звичайної людини прильот, там, скажімо, ракети, це є очевидним фактом того, що агресор наніс якусь шкоду, вбив, там, наніс якісь тілесні ушкодження або знищив майно. Однак юриспруденція, вона ж працює дещо інакше. І треба ще довести, що це було спричинено безпосередньо діями агресора і встановити особу, яка відповідає за це, хто віддав відповідний наказ. Це вже складніше, тому що та ракета, що прилетіла, вона може бути якась така ж сама, наприклад, як у нас є, або на озброєнні ще якоїсь країни. Сторону, з якої прилетіла ракета, ну це таке, в принципі, може прилетіти звідки завгодно. А відтак треба встановити причинно-наслідковий зв'язок між прильотом ракети та запуском її відповідного суб'єкта. Це найскладніший момент у всьому цьому процесі. І я впевнений, що, на жаль, доволі багато моментів залишиться отак от не встановленими. Тому що ракет запускається тисячі, а відтак встановити кожний конкретний, скажімо так, інцидент буде просто неможливо. І це завдання на сьогоднішній день і нашої прокуратури української, яка збирає докази, оформлює все відповідні звернення до суду і подає їх до суду в цей процес. Завдання потім суду, ну і завдання, звісно, ЗСУ для того, щоб вони в суд притягнули тих, хто в цьому винен. Тому, на перший погляд, це виглядає, нібито очевидно, а коли ти погружаєшся в роботу з документами, з доказами, з доведенням, виявляється, що це дуже складно. Тому що треба безліч експертиз, вони повинні бути максимально об'єктивними, збір даних повинен проходити без порушення процедур, процесів. Тобто, щоб докази в суді були належними, допустимими, тобто зібраними згідно до закону, це дуже важко. А скажіть, будь ласка, чи не буде потім пізно, так би мовити, щось доводити, якщо у нас зараз не буде достатньої бази, ось саме тої, над якою працює наша прокуратура, наприклад, так? Щоб справді доказову базу зібралась, щоб вона була справді достовірною, щоб можна було вже з нею працювати. Ось, чи не буде потім через деякий час десь щось забуто, десь щось, можливо, там недопрацьовано і таке інше? Так, оце ж завдання нашої прокуратури. Дивіться, ви навіть в повідомленнях, в засобах масової інформації, в соціальних мережах, в телеграм-каналах бачите, що, наприклад, по Нікополю там прилетіла ракета, вона там попала в будинок. І стосовно цього прокуратурою було відкрите кримінальне провадження. Відразу. Оце воно і є початок збору доказів і встановлення винних осіб. Завдання на цей момент, коли це відбулося, завдання прокуратури – це організувати весь процес для доведення, визвати відповідну експертну групу, яка все це зробить, збере всі докази так, як повинно воно бути, призначити та провести відповідні експертизи, оформити це все документально у відповідну справу і потім все це передати до суду.
Тобто немає такого моменту, що пізно. Так, дійсно, якщо там відбувся якийсь приліт і до нього вже почали ним займатися вже там через рік, два, три, то так, це може бути пізно, тому що ну, не зібрати вже доказів, які повинні бути. Однак прокуратура відкриває провадження безпосередньо в цей момент. Якість роботи прокуратури оцінювати я не можу, тому що для цього мені треба відкрити, полистати цю справу, як вони це зробили. Однак вони це роблять, і як щонайменше про це заявляється в... Ну так, ми чуємо, да. Що повідомлення так, що це, що є, робота так. Ведеться. А як довго вона може тривати, це залежить від того, взагалі, як зберуться дані. І ось що інше, можна зібрати, але не отримати того, що ми хотіли би, так? Не отримати саме того факту, що справді це було зроблено, ким, і що ці люди будуть покарані. Звісно, звісно. Тому що коли ви приведете до Гаги конкретних винних осіб, які вважаються винними особами, треба якось ув'язати з ними ті злочини, які відбулися. Це от буде дуже складно, тому що вони поки там, а злочини відбуваються тут. Тож там буде дуже потім, коли вони там будуть, я впевнений, що вони там будуть, будуть дуже довго розбирати всі ці моменти. Тому що коли відбувалась Друга світова війна, це було одне. Тому що ну, там відбувались битви на полі бою, тобто вони були там, відповідні там командири знаходились на місцях, безпосередньо на території, тому що ну, був інший зв'язок, був інший рівень артилерії, був інший рівень взагалі ведення війни, да, зовсім інший. То тут це дуже важко, тому що ну, є певні автоматизовані моменти, є дальнобійні ракети, хто там її запустив. Та й можна стерти все, що завгодно, звісно, всі дані. Хто там запустив її за 500 кілометрів звідси, хто надав наказ, ну і так далі. Тобто це дуже важко. Також одним із доказів є це показання безпосередньо тої особи, яка притягається до відповідальності. Відповідно, коли особа буде затримана, її повинні будуть допитати. І оці її пояснення, всі її показання, вони також лягуть в основу кримінального провадження. І не виключно, що це якраз і пов'яже всі ці обставини. Також є такі докази, як свідчення свідків. І коли вже затримані певні особи, не виключно, що вони будуть просто-напросто пеняти один на одного, що також є доказовою базою і зможе, в принципі, ув'язати певні моменти. Ну, наприклад, якщо можна, от дивіться, є в нас пілот якогось Міга, який запускає ракети по Україні. Йому хтось надає накази. І відповідно, якщо буде затриманий такий пілот, а у нас є випадки, коли вони затримані, їх дуже багато. Да? І ми навіть бачимо, там блогер є, який да, з ними спілкується. Його обов'язково допитують тут, в Україні. Беруть показання стосовно того, хто надав приказ, в якій ти знаходишся там частині, да, що ти робив, ти нажимав, не ти нажимав, що, ну, кнопки, да, і тому подібне. Оце також стане доказом обов'язково. Тому це, бачите, складно, однак якщо от розкласти, виробляється певна система і все стає можливим. Справді, зараз цей тиждень, коли людство говорить про міжнародне правосуддя, тобто це справді той день, коли ми розуміємо, що в світі коїться щось страшне і, на жаль, суспільство не може вплинути на жодну із тих проблем, про які так багато прийнято говорити. А чому саме так? З чим це пов'язано? Ми навіть в Україні, якщо будемо говорити про нас, ми знаємо, що той, хто винен, часто не покараний. Якщо є влада, якщо є гроші, то ця людина, скоріше за все, виходить сухою з води. Це питання до нашої національної судової системи, не до міжнародної. Тому що ну, міжнародна система, наприклад, якщо ну, є певні претензії, там, що суспільство недостатньо там, впливає на міжнародну судову систему, так воно, по-перше, і повинно бути. Воно повинно бути незалежне, що на неї не можна давити. По-друге, давайте будемо відверті. Ситуація з війною у нас, вона дуже, вона на першому місці у нас. У інших країнах вона знаходиться на другому, третьому і десятому. Особливо до мешканців, які ну, живуть звичайним життям і на яких не вплинула взагалі війна.
наприклад, якийсь португалець, сидя в себе там на березі моря, п'ючи віно і дивлячись на захід сонця, він взагалі не думає про те, що десь відбувається війна, він може про це навіть не знати. Звісно, що він не буде ніяких приймати дій стосовно міжнародної судової системи. Стосовно нашої судової системи, в мене є і добрі, є добре, що про них сказати, є і погане, що про них сказати. Будь ласка, будь ласка. Наприклад, давайте, ну, ми любимо, да, хаяти власть, почнемо тоді давайте з поганого, а потім те, що запомниться, то повинно бути в кінці. Тож, є очевидні моменти, коли ми бачимо, як відбувається така канадська рибалка. Затримується якась особа, хабарник або там п'яний за кермом мажор. Очевидним є те, що він скоїв злочин, починається розслідування, переходить до суду і нічим не закінчується. Як правило, як тільки в засобах масової інформації осідає весь цей хайп, особа покидає певні місця і вже її там не знайти, і взагалі і справа якось там тормозиться і потім закривається за спливом строків давності, да, спливом часу. Це розповсюджена взагалі ситуація в Україні, вона пов'язана з корупцією, звісно. З нею повинні боротись правоохоронці, і це треба задавати питання правоохоронцям. Вони, звісно, знайдуть вам тисячу і одну причину, чому їм це не вдається. Однак перекос от цієї нашої системи стримання противаг, вона полягає саме в тому, що корупціонер не боїться поліції. От в цьому вся проблема. Відтак, крім того, друга... Ну, правильно, тому що його ніхто не покарає. Так, так. Так, це от я про добре, про судову систему, ну, так, тому так. Що я кажу про об'єктивні моменти. Другий об'єктивний момент – це процесуальний кодекс, кримінальний, в якому є певні, скажімо так, квартирки, через які можна затягувати, наприклад, досудове слідство. Затягнувши досудове слідство, ти просто приведеш до того, що рано чи пізно твій адвокат подасть клопотання на закриття кримінального провадження за спливом строку, що також є дуже дієвим. Третій об'єктивний момент – це недостатня якість роботи безпосередньо слідчого органу. Тому що дуже часто буває, коли адвокат бере справу і починає її досліджувати, встановлюється те, що певна кількість доказів зібрана, наприклад, з порушеннями. Або чогось не вистачає такого, що ну, не вистачає, це можуть домалювати, а от якщо там з порушенням, то, то слідчий орган не має права його використовувати в якості доказу. Якщо він використовує, то суд не має права його сприймати при винесенні відповідного вироку. Тобто це також об'єктивна причина. От, стосовно корупції, ми бачимо ситуації, що вона є і в найвищому суді, коли прийняли на корупції. Ми бачимо, що вона є в Верховній Раді, коли людину вони взяли там, ми бачили відео, так, да? Так, багато. Ну, вона є в правоохоронних органах, вона є всюди ця корупція. І особисто я поки що не знаю, як держава от з таким от підходом збирається з нею боротися. Тому що однією з вимогою НАТО для вступу в НАТО України і в ЄС, до речі, також, це є подолання корупції. Ну, так, так. Ну, як це буде відбуватись, я не знаю. Є в нас показові певні там кримінальні провадження, от такі от громкі, як затримали суддю Верховного суду. Чим ця справа закінчиться? От на сьогодні може хтось там, от я мабуть, вам навіть сказав і так нагадав. Так, да? Та, ну ясно. Ну, вона вже ж... так, ну, забулася ця ситуація. Так, і що там відбувається з цією справою, ж ніхто не знає. А там може відбуватись багато, ну, речей. Звичайно, да? Ми розуміємо, чим воно може закінчитись. Звичайно. Так, да, і суддя може опинитись десь за кордоном і тому подібне. Тому я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що він понесе за це покарання. Це буде показове. І найважливіше, щоб вони на цьому не зупинялися, а щоб вони продовжували здійснювати от, розслідування, притягання до відповідальності, щоб це припинило бути канадською рибалкою. Тому що справа, якщо відкрита, вона повинна дійти обов'язково до прокуратури, а прокуратура передати в суд, а суд винести вирок. Отак воно повинно бути, а не затягуватись там і так далі. І ви ще... хотіли сказати про щось добре. Так, да. Тепер так, давайте про добре. Будь ласка, пригощайтесь в наш фреш. Дякую. Дуже смачний, особливо в спекотний день. Тепер давайте про добре. Так. Справа в тому, що насправді суд – це друг громадянина. І це єдиний важіль громадянина, яким він має можливість впливати взагалі на дотримання його прав, а також дотримання законності
безпосередньо всіма органами влади. Нам в 2010 чи 2011 році навіть суд окремий зробили, це адміністративний суд, окружні адміністративні суди. Це суди, куди громадянин може прийти і визнати будь-який нормативний державний акт незаконним, наприклад, чи рішення, чи постанову Кабміна навіть, визнати недійсною чи незаконним. Є цивільні суди, де люди можуть вирішувати якісь свої нагальні питання, і є господарські суди, де судяться вже безпосередньо підприємства. І от я не можу сказати вам, що в цих судах є якась крамольна корупція. Я не можу сказати, що її немає, однак в більшості випадків я вважаю, що рішення виносяться все ж таки згідно до закону. І якщо людина звертається до суду і робить це правильно, тобто з адвокатом, відповідно до закону і так далі, то, скоріш за все, у людини буде все добре. Люди доволі часто кажуть про те, що був куплений суд, кажуть про те, що вони роблять все, щоб мені не задовольнити там мій позов і так далі. Ну, затягують дуже часто. В більшості випадків це пов'язано з тим, що людина почала займатися справою сама, без адвоката, або з адвокатом, який там не є фаховим в цьому, в цій галузі. В них не вийшло саме тому, що вони щось зробили невірно, а відтак їм відмовили в позові, наприклад, або затягнули його розгляд, ну і тому подібне. Тому для того, щоб всі ваші права максимально дотримувалися в суді, треба звертатись до адвоката, тому що він також є частиною всієї цієї судової системи. Він є посередником, який допоможе вам все вірно оформити на першому етапі взагалі, допоможе визначитись, чи треба взагалі йти до суду і чи виграшна ваша позиція. Бо багато людей приходить за справедливістю, а в судах же ж її немає. Є законність, це інші речі, інша річ, так? І коли людина приходить за справедливістю, а їй виносять законне рішення, то вона може залишитись незадоволеною, тому що так, вона прийшла зовсім за іншим. Або є інші, там, знаєте, в мене є клієнти, які просто приходять до суду, щоб судді все розказати. От судді воно не треба, а от я піду і я там все обов'язково розкажу. Все розкажу, так? Пане Станіславе, ну останнє таке питання. Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам як адвокату захищати злочинців? От ви берете за такі справи? Я взагалі це не мій фах займатися кримінальними провадженнями, однак я займаюся інколи адміністративними правопорушеннями. І ну, я вам так скажу, трішки на захист, мабуть, моїх колег. Справа в тому, що адвокатура, вона не захищає злочинця. Це не в цьому, не можна адвоката ототожнювати з його клієнтом. Він захищає інше, він захищає дотримання законності і, мабуть, інколи навіть допомагає суду, слідству, щоб все було згідно до закону. Да? От. І тому, якщо, наприклад, на злочинця, який дійсно вчинив якийсь злочин, і на нього намагаються повісити якісь інші злочини, наприклад, так, або застосовують не ту статтю, не ту частину статті, і так далі. От це захищає адвокат, щоб цього не було. І якщо, наприклад, там слідчий кваліфікував там злочин вбивство, яке відбулося, ну там просто випадкове вбивство, його кваліфікують по частині другій статті, тобто більш тяжким, да? То зрозуміло, що тут слідство щось там мутить, крутить і так далі. Тобто завдання адвоката, щоб людина отримала не більше того, ніж їй полагається, да? Тому адвокат не захищає злочинця, він захищає його права і він захищає дотримання законності. Це ось якраз про ту законність, яку ви казали, так, щоб не задовільнити, не розповісти щось там, так, а це справді той, це виконати той те ваше право, щоб законність була на першому місці. Дивіться, є ж розуміння, у нас як було в Руській правді, є Божий суд, да, там де люди там судили абсолютно там якимись кощунськими методами, да? Так. А є наш законний, ми ж правова держава. Звичайно. Тобто, звісно, якщо ми підходимо суб'єктивно до цього питання, от корупціонер взяв, ми бачимо, він взяв же ж хабар, да? Однак це треба ще довести, чи був то хабар, яка сума, який рівень відповідальності він повинен отримати, ну і тому подібне. Так? І адвокат слідкує, що все от відповідало так дійсності, а не так, як заявлено в засобах масової інформації. Це ж не обов'язково відповідає дійсності те, що там заявлено. І якщо люди будуть судити отак, як їм здається, то ми перейдемо від правового государства до суда Лінча, а це взагалі нічого доброго.
Ну що ж, а тоді ми вас будемо слухати, звичайно ж, як фахівця. Дякую. З усіх питань. Ви знаєте, що потрібно робити та як, і знаєте, який правильний алгоритм дій повинен бути. Так, Станіслав Ліфлянчик сьогодні був в нашій студії, адвокат. Дуже дякуємо, що були сьогодні з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.